so. Nice to meet you, everybody. You're all welcome. Thank you so much. Good to see you. Minister of Defense from Ghana. Yes, I know. Good to see you, sir. Thank you. Перш за все, хочу подякувати керівництву ваших держав, подякувати лідерам Естонії і Данії і подякувати суспільству, народу Естонії і народу Данії за те, що з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну ваші держави підтримували Україну на всіх тих важких кроках, кроках захисту нас від російської агресії, від російської агресії і окупації. Також дуже важливий гуманітарний аспект. Дуже дякую, що надавали прихисток вимушено переміщеним українцям, які тимчасово за кордонами нашої держави і є і в Естонії, в Балтійських державах, є і в Данії, і в інших європейських державах. Дуже дякую за тепле відношення до нас. Також хочу подякувати за ту підтримку нашій армії. Напевно, сьогодні, хоч ми всі дуже мирні країни, і гуманітарний аспект, особливо сьогодні, в 21-му сторіччі, це повинен бути пріоритетнішим. Тим не менш, така жорстока війна, що зміцнення нашої армії безпосередньо зброєю стало для нас найпріоритетом. Від цього залежить стійкість нашої держави, безпека в Європі. І я вам вдячний за те, що ви зміцнюєте, зміцнюється нашу державу в форматі безпеки, в форматі потужнення і постачання зброї для деокупації наших територій. Я хотів би окремо подякувати Естонії. Чому? Тому що це дійсно такий, напевно, найбільший такий крок у всьому світі, що майже 1%, 0,8%, майже 1% від свого бюджету, від ВВП, ви передали Україні. Україна підтримала дуже потужно нас. І це якраз питання про те, що таке маленька держава і що таке велика держава. Це приклад маленької держави, яка є великою державою. Я дуже вдячний за це. Ми розуміємо, що все це не безкоштовно для суспільства вашого. І що все це гроші вашого народу. Я хотів окремо подякувати вам. Для нас це дуже важливо. І хочу подякувати Данії. І за те, що дійсно у нас був важливий момент щодо розблокування нашого чорноморських наших коридорів для того, щоб боротися проти голоду у світі. І для цього ми потрібно було не тільки на дипломатичному рівні вирішувати питання, для цього потрібно спочатку показати було, що ми готові і до забезпечення безпеки у наших водах. Для цього потрібна була відповідна зброя, і Данія була однією з тих держав, яка надала нам ці можливості. Було дуже важливо. І тому я так з таким позитивом сьогодні зустрічаю вас і з великою вдячністю. Я, напевно, не зупиняюсь на деяких важливих аспектах, і допомогу гуманітарною, і допомогу щодо медицини, той шпиталь, який сьогодні Естонія нам передала, і тому і фінансова підтримка ваших держав. Я не зупиняюсь на цьому не тому, що це не так важливо, а тому що ми всі на всіх рівнях, на рівні Міністерства оборони, на рівні Міністерства закордонних справ комунікуємо. Ми вам дуже, дуже за це вдячні. The fight that you are in now has also led to a time where military power was right, where attack whenever it wanted. So we see the support, and I also like to stress the very good relationship that I have with my good Denmark is and will be continuing to donate the weapons that you need, and more is coming. We are also heavily involved in finding bilateral aid to see if we can find ways of common financing of. So
Today at the conference, the follow-up meeting on the Copenhagen conference, a broad agreement on that among the participating countries. So once again,